До 24 червня Чернігівське тролейбусне управління має оголосити тендер на закупівлю нових тролейбусів. За гроші Європейського інвестиційного банку, а це 6 мільйонів євро, планують купити від 35 до 38 нових тролейбусів. На яких умовах надається кредит, в якому стані нинішній тролейбусний парк та чи не збільшиться плата за проїзд в електротранспорті, дізнавалась Альона Макаренко. Це тролейбус ЗІЛ-682В 1990 року випуску. Термін його експлуатації – 10 років, тобто з 2000-го він мав піти на пенсію. Наразі стоїть на середньому ремонті, який коштуватиме близько 800 тисяч гривень. Таких електропенсіонерів у Чернігівському тролейбусному управлінні більше половини, каже заступник начальника служби ремонту Віктор Шевченко. Термін експлуатації – 10 років або 820 тисяч кілометрів пробігу. За это время здесь он два раза проходит капитальный ремонт, и третий капитальный ремонт он уже идет на списание. То есть он уже не пригоден к эксплуатации. Где-то около больше 50 машин. Больше 10 років. У 2016 році управління транспорту розпочало перемовини про кредит на нові тролейбуси. Нині, каже начальник управління, вийшли на фінішну пряму. Вже надійшов лист від Європейського інвестиційного банку о погодженні тендерної документації. Тобто на цій чи на наступній неділі буде вже оголошено тендер на закупівлю тролейбусів. Зараз залишилося отримати погодження антимонопольного комітету та отримати дозвіл від Міністерства фінансів України. Позика в 6 мільйонів євро залучається на 22 роки під 2% річних. Такі умови Олександр Рижий називає вигідними і додає, на вартість проїзду в електротранспорті кредитні зобов'язання не вплинуть. Принаймні, поки що. Там є пільговий період, ми беремо пільговий період на 3 роки. За ці гроші планують купити від 35 до 38 тролейбусів. До 24 червня ЧТУ має оголосити тендер. Якщо все буде добре, то в цьому році закінчимо всі процедури документальні, оголоситься тендер, і в наступному році вже почнуться поставки даних машин. Це європейський тендер, так що тут різні можуть бути призвідники. У нас буде 80% парку тролейбусів з низькопідлогою, які пристосовані для осіб з малоподвіжних груп населення. Чернігівці майбутнє оновлення тролейбусного парку сприймають так. Я дуже рада буду, якщо це збудеться. Це буде хорошо. Желательно, звісно, обновити тролейбусний парк. Він нужен і пенсіонерам, і нам. Чудово, нарешті. А оце краще пішки ходить. Великолепно. Ну як чому? Такі старі тролейбуси і мало їх. Хотелось бы по в лучших условиях, тем более зимой, так вообще жуть старые троллейбусы. Я бы даже еще какую-то бы помощь бы оказала троллейбусному управлению. Это наш город, наша страна. Готові. Альона Макаренко, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів.